Так, всім привіт, це Іванка, з якою я працюю вже довго, 8 років, з якою ми дружимо, їздимо, ми вже в метро, наша подорож почалась. Так, зараз ми їдемо на головний вокзал, а звідти йдемо на автобус. Ми вже метро купили багети на дорогу, такі смачні, як канапки, а то вже зразу все готове. Іванка їде в метро. Наша зупинка, главні надрища. Це і головний вокзал рахується. Іванка замаває, гасть помахає. Горець, через кухні станиці. Так ми приїхали на головний вокзал в Празі. Тут всі поїзда відходять, багато є магазинів, поїзда і автобуси. Є різні вокзали, їх є багато, але тут, якби, рахується головний. Кафешок багато, сувенірних різних, там і фортепіано, хто хоче, хто вміє, той грає. Я хотіла вам знати. Так. То, хто вміє собі, може, воно тут стоїть завжди. Там всі перони йдуть. По рахунку дуже багато, аж 7. Туди йдуть на поїзда, а туди на автобус ми йдемо. Таксі чекають. Це є головний вокзал. Але ми на автобусі. На автобус будемо чекати. Ми їдемо автобусом. Так ми виїжджаємо. Поїхали. Щасливої нам дороги з Іванкою, щоб була гарна погода, щоб я змогла ходити, довго витримала. Možnost palubního prodeje. Je možné tady u pánů řidičů si zakoupit teplé nápoje, kávu, čaj, čokoládu. Máme tady i pivo, vodu, je tady i kola a Fanta. Po dobu cesty bych vás rád požádal, abyste si zapnuli bezpečnostní pásy. Je bohužel zakázáno se pohybovat během jízdy, takže prosím vás, buďte připoutaní. Rád bych vám připomněl, že vaše sedadla můžete i polohovat. Tam na straně, vždycky to sedadlo, které je do uličky, to si můžete polohovat, tam je tlačítko. Takže můžete se vždycky vysunout trochu víc do uličky. Nicméně dejte prosím vás pozor, aby třeba ta osoba, co sedí za vámi, neměla na opěrátku nápoj, abyste třeba nedošlo k vylití toho nápoje. Můžete poslouchat i českou mluvu. Co se týče naší cesty, tak teďka tady jedeme směr Beroun, Plzeň, Rozvadov, potom pojedeme přes Německo, trochu přes Holandsko a do města Brugy bychom měli dorazit mezi 8 a 9 ráno. Samozřejmě ten čas ještě upřesním, uvidíme podle dopravní situace. Předtím, než přijedeme do města Brugy, tak těsně před Brugama zastavíme na čerpací stanici, kde si můžete... Tady si tu raz majete exkursi po Praze. Зліва зараз буде цей танцюючий будинок, це є архітектор зробив, якби пара танцює, оце жінка стоїть, ніби плаття.
А там мужчина кумає. Якби шапочку. Сонце світить, пане, не подивись. Полтава. Ой, які тут будинки гарні. Прямо є град. Там сидить президент. Чеський. Фільм дивиться, кукає то дивитися. Продам всі наші крави. Такове щастя. Скільки дали? Далека дорога нас чекає. Іванка зголодніла. Маємо такі. Називається багети. Курячим м'ясом. Чимось дресингом, а тут шум, шинка, яєчко, огірочник. Ковбаск. Хлебічкові лабузник називається. Як гарно. Сонце світить нам на дорогу. А там передають, в Бельгії передають дощ. Розстроєна. Перша зупинка Макдональдс і це вже остання зупинка в Чехії. Ми вже переїжджати зараз будемо до Німеччини. Чехія закінчується. Гарний Макдональдс великий. Іванка втекла. Що ти купуєш? Кофе. Кофе? Ну. Ти береш кінедри. Я беру малий коктейль, ягоди. Дякую. Двадцять дев'ять кожен. Видачі слої. Так, де мам Іванку? Іванка є там. За щасливу дорогу. Макдональдс. Так. Все, виїжджаємо. Чехи з Чехії. Далі вже йде Німеччина і Голландія перед нами. 13 годин ще дороги. Все. Щасливої нам дороги. І з Богом.